Я зараз смажу сирники для моїх дітей і онуків. Що вони що хочуть, я можу зараз їм приготувати і зробити. Моя бабуся робила мені оладі з трави. Це ще добре було. Мені було 10 років. Одного разу мама післала мене в сусіднє село до нашої родини молоко віднести. Вони опухли, лежали пухні, рухатись не могли. Розпалила плиту і нажарила їм тих оладів з трави. І вони дуже зраділи, бо ми не жили в цьому селі, що я прийшла, принесла їм молоко. Дивлюсь фотографії і згадую сумну історію, яку розказав мій тато. Він був в 32-му році, 33-му Голодомор. Стояв в черзі за хлібом в Харкові. Там багато стояло людей, і міські, і сільські. Вони мали різне вбрання, стрій різний був. Приїхала машина, забрала тата і забрала всіх сільських. І вивезли їх в яр, викинули. Тато мав трошки більше здоров'я, він вибрався з того яру, а ті так і лишились там умирати. Мамина сестра з 18-го року, вона ще жива. Вона казала, що вони всі опухли з голоду. Мама сіла на лаву і вмерла. Коло неї сів молодший син. Вася помер, а один хлопчик, я не знаю, бо то сім'ї були великі, чи то онук, чи син, побіг на грядку до сусідів, де була цибулька. Сусід побіг до нього, а він помер. Моя сусідка мені оповіла ще таке, що цей Голодомор – це був геноцид. Вона казала, що прийшли, перед тим знали, що прийдуть, і вони їй нав'язали всяких вузликів, там пшениця, там просо, там ще щось, і нав'язали і відправили на піч. Вона з 25-го року. А коли прийшли уповномочені, пошукали, нічого не знайшли, раз на піч, а там вона сидить. І вони витягнули її і позабирали все на світі, що на ній було. Я сама з Слобожанщини, це край, де були вільні землі, і люди прийшли туди. Мій дідо, коли сідали на свято обідати, молився і казав: «Молимося, дякуємо Богові, що ми прийшли на цю землю, де ніколи не було голоду». Ставлю свічечку за упокій душ, які загинули під час Голодомору. Нехай Господь простить тим провини, вільні і невільні, і дарує їм Царство Небесне і вічну пам'ять. Дорогі наші, вас пам'ятаємо.